П'яту смерть медика з діагностованим коронавірусом зафіксували на Кіровоградщині. Померла 69-річна санітарка обласної лікарні. Мала супутні захворювання, лікувалася впродовж 2 тижнів та була підключена до апарату штучної вентиляції легень. Наразі від COVID-19 в області померли 32 жителі. Цей медичний працівник не є безпосередньо задіяною особою для надання медичної допомоги саме таким пацієнтам, але вона працювала в кабінеті ультразвукових досліджень, де досить високий потік пацієнтів і, безумовно, могли бути контактні, в тому числі, з невиявленими пацієнтами. Він стрибнув у ставок і вдарився головою об колесо на дні водойми. Від удару хребет 17-річного Станіслава Савченка зі Знам'янського району зламався у кількох місцях. З минулого тижня хірурги дитячої обласної лікарні борються за життя хлопця. Його мама Антоніна молиться і сподівається на диво. Мало що виживе. В обнадійливих прогнозах медики дуже обережні. Станіслав паралізований, роблять усе, що можуть. Внаслідок удару було пошкоджено шийний відділ. Пішов за рахунок осколків, пішла декомпресія, здавлення спинного мозку. Кінцівками, на жаль, він ворушити не може. Чутливість до рівня 2-го ребра в нього відсутня. Поки що можемо лише покращити його стан, зняти симптоми. Трагедія сталася, коли Станіслав поїхав в інше село на кілька днів провідати друга. Хлопці зібралися на пляж, той стрибнув у ставок головою вниз і більше не виплив. Під водою лежало колесо. І він в нього якраз і всунувся. Уже з нерухомого з води Станіслава Савченка витягали охоронці ставка. Ну, ми вдвоєм з Серегою прибіжали сюди, витащили його з води до берега сюди. Ну, він лежить і шеї не може ні повернути, ноги, говорить, отнімають, пальцями шевелити не можуть. Ну, що робити? Серега його держить за голову так, щоб він не шевелився. Ну, все, визвали скорую допомогу. Слава Богу, що вона приїхала дуже швидко. Лікарі збирають хребет хлопця, так би мовити, по частинах. Чи зможе він хоч колись стати на ноги, залежить від тривалого і дорогого лікування. Одна металоконструкція до 40 тисяч. Скільки їх потрібно буде, це в ході вже оперативного втручання. Лікарі будуть бачити саме місце травми і там вже визначиться. Але грошей у матері немає, у родині ще 3 дітей, жінка не працює, надіялась на сина. Хотів поступатися опять, що вчиться, і так не вийшло. На лікування 17-річного хлопця скидаються навіть самі лікарі. Також звернулися про допомогу до волонтерів. Небайдужих людей теж просять підтримати Савченків. Поліція, аби попередити такі трагедії, на пляжах проводить профілактичні бесіди. Але вони не завжди дієві. За літній період у Кіровоградській області на водоймах уже загинуло більше 30 людей. Олена Данилишин, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Обдурила 8 десятків по купці 25-річна жителька Кіровоградської області. Через соцмережі продавала неіснуючий одяг, за товар вимагала аванс, що дорівнював повній вартості. А отримавши кошти, блокувала користувачів. Шахрайку викрили працівники кіберполіції області. Попередньо жінка ошукала людей на суму близько 170 тисяч гривень. За місцем мешкання фігурантки було вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони. Сім-картки, платіжні картки та понад 25 тисяч гривень. Жінці вже оголошено про підозру за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство», санкція статті якої передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Наразі встановлюються всі особи потерпілих. Хотів би звернутися до громадян, щоб в подальшому при купівлі в мережі інтернет будь-яких товарів після оплати є більш гарантована для них отримання товару, тобто не давати ніякі кошти наперед. Їдуть на заробітки в Росію, потрапляють у схему кур'єрської доставки наркотиків і, як наслідок, до в'язниці. Далі українців вербує ФСБ. За такою схемою російська спецслужба працює не один рік. В обмін на екстрадицію на територію України пропонує засудженим підписати згоду про співпрацю на користь Росії. Відтак українці зобов'язуються підшуковувати серед засуджених у тюрмах осіб, які є прибічниками існування ЛНР і ДНР, та надсилати їхні дані кураторам, від яких надходитимуть
тим подальші вказівки. У таку схему потрапили жителі Запоріжжя й Одещини. Їх екстрадували до Петрівської колонії. Щойно прибули, одразу про все розповіли СБУ. Згідно із положенням частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, цих в'язнів звільнено від кримінальної відповідальності за державну зраду, так як вони одразу ж повідомили про факти та обставини їх вербування та не вчиняли протиправні дії. Через заборгованість Кропивницький може не отримати номінації на газ. За спожите тепло розрахувалися лише 60% абонентів теплоенергетика. Про це повідомив міський голова Андрій Райкович. Відтак закликав жителів погасити борги. Натомість комунальному підприємству доручив до вересня вирішити питання з заборгованістю. Є умова держави про те, що 90% або то 85% і плюс повинно бути розрахунків для того, щоб отримати номінацію на опалювальний сезон, на газопостачання. І ніхто ці речі не відмінив. Ні в зв'язку з коронавірусом, і ніякі інфекції на ці речі не впливають. Міський голова Кропивницького Андрій Райкович уже формує свою команду в партію «Пропозиція». У п'ятницю в столиці відбувся установчий з'їзд політсили. Кропивницький представили заступник міського голови Олександр Вергун, головний лікар пологового Людмила Романів, член правління громадської організації «Бойове братство» Віталій В'язцев і директор наукового ліцею Наталія Чередніченко. Перші підтипки політичної сили «Пропозиція» в місті Кропивницькому будуть однозначно найвищого рівня професіонали, однозначно люди, які своєю невтомною працею заробили авторитет. На з'їзді очільники міст України презентували концепцію розвитку місцевого самоврядування. Міста наголошують, повинні отримувати більше ресурсів і повноважень задля самостійного вирішення власних проблем. Будемо мати можливість делегувати самих активних, самих прогресивних представників наших громад для того, щоб лобіювати інтереси міст, а не випрашувати у Верховної Ради розгляду того чи іншого документу. Наприклад, в місті Кропивницькому найважливіше питання – це модернізація системи опалення. Ми займаємо 2 місце в Україні по найбільшому тарифу на теплову енергію. Для нас це питання надважливого значення. Також участь у з'їзді взяв очільник Приютівської об'єднаної громади Андрій Коломійцев. Каже, успіх розвитку громад залежить насамперед від завершення процесу децентралізації. Я бачу, що тут зібралися професіонали місцевого самоврядування, які мають успіхи, які мають розуміння, як жити в нашій країні в умовах децентралізації, що треба робити для того, щоб місцеве самоврядування сьогодні розвивалося. На думку експерта Ігоря Рейтеровича, пропозиція здатна переформатувати усталену політичну еліту. У регіонах уже сформувався запит саме на місцевих лідерів. Це люди, які дуже добре знають, ну, там, де вони працюють. Да? Відповідно, вони мають вже гарну впізнаваємість, і отакий кумулятивний певний ефект від цього об'єднання, він, ну, безумовно, буде. В тому плані, що вони тепер будуть йти не кожен сам по собі, з якоюсь там своєю іменною невеликою партією, а як представники великої політичної сили, яка має не лише місцеве, а й, в принципі, загальнонаціональне або парламентське майбутнє. Тому я думаю, що шанси дуже непогані. Ну, в відсотках поки достатньо складно говорити, з однієї простої причини, бо ми ще не знаємо до кінця, за якими правилами будуть відбуватися вибори. Як повідомлялося раніше, згідно з даними соціологічної групи «Рейтинг», яка провела дослідження на Кіровоградщині на початку червня, рейтинги локальних лідерів ростуть. Серед місцевих політиків найбільш упізнаваними в регіоні є 2 колишніх голів облдержадміністрації – Сергій Ларін і Сергій Кузьменко, а також міський голова Кропивницького Андрій Райкович. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Конкурс міні-проєктів «Майбутнє громади в наших руках» стартував у Малій Висті. Подавати ідеї можуть громадські організації, ОСББ та ініціативні групи у складі не менше 5 осіб. Пропозиції маловищан мають бути спрямовані на вирішення проблем громади та розвиток міста. Заявки на участь прийматимуть до 20 липня. На реалізацію проєктів із міського бюджету виділили 300 тисяч гривень. Вони приходять в міську раду, готовлять свої
проекти. У нас є LED-екран, а LED-екран показує, що вони хочуть побудувати або що вони хочуть змінити у місті, який буде результат. І шляхом таємного голосування, там, скажімо, 8 нас експертів або учасників цієї конкурсної комісії, по балах визначають, потім підбиваємо бали і визначаємо, хто ж таке переміг. Перший 150 тисяч, другий проект 100 тисяч. І третій проект 50 тисяч. Нелегке рішення. Очільник Новомиргорода Ігор Забажан відтермінував святкування Дня міста до завершення карантину. Рішення колегіальне. Він зазначив, громада звикла гучно відзначати. А в нинішніх умовах, коли діють обмеження через COVID-19, традиційне яскраве свято влаштувати не вдасться. З новою датою ще не визначилися. Цьогоріч Новомиргороду виповнилося 280 років. День міста відзначають у третю неділю липня. Вже п'ятий рік поспіль свято проходить масово і гучне в нас дуже свято. Концерти, розваги, різні локації, розваги на свіжому повітрі, конкурси. Традиційно ми запрошуємо різних зірок естради. Тому ж все-таки хочеться не порушувати дану традицію, для того, щоб ми не обмежились там єдиними флешмобами і онлайн там концертами і таке інше. Ми все-таки хочемо провести на рівні, так як зазвичай, відзначити дане свято. Став батьком у символічний день старший матрос катера «Бердянськ» Андрій Артеменко з Новоукраїнки. 5 липня, у день військово-морських сил, його дружина Марина народила доньку в Одеському пологовому. Андрій Артеменко майже рік пробув у російському полоні. Звільнили його, а також Романа Мокряка з Кропивницького району торік у вересні. У листопаді 2019-го Андрій Артеменко одружився. За даними синоптиків, у вівторок, 7 липня, очікується хмарна з проясненнями погода, короткочасний дощ та гроза в день, місцями град, вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду, в день під час грози місцями шквал 15-20 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 29 до 34 градусів тепла, вночі 17-22 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 30 до 32 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.